Народний фронт нагадує, що у найскладніші часи після Революції Гідності уряд Арсенія Яценюка зміг зберегти макроекономічну стабільність. Створена армія, уряд стабільно платив зарплати і пенсії. Було розпочато реформи у сферах енергетики, субсидій і енергоефективності, державного управління, державних закупівель. І зараз, на початку 2017 року, настав час наповнювати потенціал країни приватної ініціативи інвестиціями. Після націоналізації Приватбанку держава стала найбільшим гравцем на банківському секторі України. Цю можливість треба використати, щоб зробити доступніші кредити для малого і середнього бізнесу, а також для населення. Це конституційна відповідальність голови НБУ. Для нас вкрай важлива курсова стабільність і активізація ділової активності. У тіло економіки потрібно влити кров у вигляді потужних фінансових вливань за рахунок мобілізації внутрішніх можливостей. Також необхідно повертатися до реалізації приватизаційних проєктів. Без істерик, конвульсій і ББ відправляти на продаж державні підприємства, поповнюючи бюджет доходами. Інвестиції у виробництво конкурентоздатності української продукції. На ганьбі, яку пережила країна з приватизацією Одеського рибопортового заводу, потрібно поставити крапку. Як ми пам'ятаємо, саме через зальотних бариг, які називають себе політиками, конкурс було зірвано, а збитки держави сягнули 500 мільйонів доларів. 2017 рік – останній для проведення ефективних реформ. Далі підготовка до виборів. Будуть обіцянки і популізм. Закликаю всіх в залі об'єднатися, щоб виконати історичну місію парламенту – розбудову європейської незалежної держави України. Слава Україні!